Пане Іване, розкажіть, будь ласка, станом на зараз, чи триває ще рятувальна операція, тому що була попередньо інформація, що ще навіть є безвісти зниклі, і цих людей, очевидно, будуть продовжувати шукати. Ну і розкажіть деталі. Я так розумію, ворог поцілився ледь не в саме серце Чернігова. Так, дійсно, пошукова рятувальна операція ще продовжується. На місці працюють бригади рятувальників, на місці ще працюють психологи, на місці працюють полісмени та інші залучені служби. Удар був болючий, тому що дуже підступно о 9 ранку ракети прилетіли в соціальний об'єкт на території міста Чернігова, ближче до центральної частини міста. О 9 годині, як ви знаєте, у нас загальнонаціональна хвилина мовчання, і в цей момент багато хто зупинився, і щоб вшанувати загиблих героїв та цивільних осіб, яких вбила Росія, і в цей момент росіяни завдали чергового удару по Чернігову. Пошкоджено багато житлових будинків, пошкоджений навчальний заклад, пошкоджена районна лікарня. Серед лікарів є травмовані, серед пацієнтів також. Зараз відомо про 17 загиблих і більше. 18? Так. 17. 17, станом на зараз 17. Пане Іване, я просто хочу запитати про багато поранених, і я знаю, що сьогодні дуже багато було закликів звертатися до пунктів переливання крові, тому що необхідна була кров. І я так розумію, були черги, чи все необхідне є, чи є цим людям зараз допомога, які потребують? Вся потреба в крові, вона задоволена. Обласний центр переливання крові про це публічно повідомив. Чернігівська громада згуртувалася. І, знаєте, ми, українці, в такий складний момент, ми одразу єднаємось, і всі побігли до центру переливання крові, здали кров, і ми наразі потреби не маємо. У разі, якщо ситуація зміниться, ми будемо інформувати на офіційних сторінках як обласного центру переливання крові, так і обласної військової адміністрації. Збитки, зрозуміло, ще будете рахувати не один день, очевидно. Саме так, збитки будемо підраховувати, тому що пошкоджено багато приватних будівель, цивільної інфраструктури, я повторюсь, навчальний заклад, лікарня, вибиті вікна, двері, зруйноване майно людей. Про саму будівлю з цього соціального об'єкта, куди влучили російські ракети, я так розумію, що відновленим, певно, що воно не підлягає. Іскандери летіли? Попередньо так. Є різна інформація. Я сьогодні вже десь на просторах інтернету читаю навіть про Х-69. Але поки що те, що ми розуміємо, те, що кажуть слідчі попередньо, це Іскандерка. Але ж, повторюсь, фінальну версію скажуть правоохоронні органи, які будуть, або і експерти, які будуть займатися розборами цих російських уламків. Чернігові завтра день жалоби. Саме так оголошено день жалоби, тому що це була для Чернігова, болючий удар, загинули люди, і логічно схилити голову. Вся Україна буде схиляти голову, вся Україна в жалобі разом з Черніговом. Дякую вам величезно, що ви знайшли час доєднатися. Ще раз нагадаю, з нами на зв'язку був заступник голови Чернігівської ОВА Іван Ващенко. Дякуємо вам щиро. Дякую вам, слава Україні. Героям слава.